Привіт, Амар, релакс тайм. Був у нас цікавий відпочинок на базі, яка зветься «Кльове місце». Це Вінниччина, Вінницький район, за селом Буками-Лешківська, 1,5 кілометри. Ось по такій дорозі. Нормально, в принципі, щебенка. Їхати можна. Не вимито, без горбів. Ось чим кльово, бо тут такий великий став, надстав без сітки, дуби. Далі є інші ліса, поля навкруги, природа, одним словом. Будиночки, здається, двоповерхові, на другому поверсі дві людини, на першому розміщується по четверо, по п'ятеро. Ціни починаються з 1300, є номера люкс по 4000 з чинами, що вам безпосередньо номерічан. Територія досить велика, є і майданчики для діток, є тут і літні басейни, баня, чини, невеличкий банкетний зал, безліч бесідок. Просто погуляти. Приступаємо до огляду номера. Ну, все скромно. Такий дерев'яний зруб світло-золотистого кольору, коричневого. Телевізор, холодильник, душова, туалет, раковина. Полір працює, тому відповідно є тепла вона завжди. І взимку він теж номер опалюється. Взимку працює комплекс. Ось ця вся територія. Є невеличкий фонтанчик, якийсь лімузин, там пофотографувати, з дітками побавитися. І це, здається, безкоштовно, цей лімузин фотозона. Ось є літній басейн, вартість 250 гривень дорослі, 150 дітки на 2023 рік, ціни такі. Зараз я знімаю вже восени, жовтні, відповідно, все закрито. Адміністрація є з 9 до 22, там домовлятися і за риболовлю 200 гривень за годину, і чани, і баня, все таке інше. Ось є такий банкетний типу зал тут. Холодну пору можна, а так все на відкритих майданчиках чи бесідках. Ну, по меню, що є шашлички, перші страви, якісь холодні закуски, стандартні дирони, вареники, такі інше. Ось є, кстати, такий корт, футбольне поле, не баскетбол, волейбол, все можна пограти. Катамаранчик. І ось ця ярка. По цінах, не знаю, не запитувалась. Це вже не важливо, можна собі дозволити. Бачите, все закрито, культурно, щоб безпечно. Ось, до речі, є ще тарзанка. Дуже прикольно. Так що любителям екстриму тут знайдеться чим зайнятись. Ну, це типу лежаки такі дерев'яні. І є прикольно, як настольний теніс, я люблю. Часто. Бачите, взимку тут теж не сумно, зроблять поле для хокею. Ось подивіться, тут величезний комплекс з чанами. Оце є приватний номер люкс, де чан входить вартість. Я не була, було зайнято, але сама ідея вже супер. Є просто чан, 750 гривень година, перші 2 години, третя година за 500 гривень. Ну, класна штука, я люблю таке. В кімнаті відпочинку є чайок, тапочки, полотенце, санвузол, столик. І тут можна відпочити після освіжаючого чана. Тобто таке кльове місце у нас в Вінниччині з Луковою Мелешківською. Не пожалкуйте лайк, підпишіться, будь ласка, вам не жалко, мені дуже важливо. Приїжджайте в кльове місце, і не тільки, у нас багато цікавих, достойних місць. Коментуйте, що не зрозуміло. Дякую за перегляд.